Радіо НВ, Година культури на Радіо НВ, Ілона Довгань на перспективу. Моє вітання. Так, це програма на перспективу. В якій ми традиційно говоримо про події, речі людей, які створюють перспективу в нашій країні, піднімаємо теми, які допомагають змінювати життя людей на краще. Дякую, що з нами В. дізнайся нові. Сьогодні в прямому ефірі в рукавичках традиційно маску маю, але зняла, щоб кращий був звук, щоб краще нас чули. Слухачі і бачили глядачі. Ми на відстані з Вікторією з нашим звукорежисером все добре. Не чихаємо, не кашляємо. Нагадаю, наш вайбер. Нам можна зателефонувати на номер 044 237 03 53 а написати на вайбер 067-670-20-57. А говоримо сьогодні. Ми про модні тренди. Весна літо 2020. як карантин впливає на моду і як правильно підібрати вишиванку з нами скайпом Юлія Магдич, відома українська дизайнерка, яка славиться сукнями-вишиванками. Юлю, доброго дня! Вітаю ілона! Вітаю Христос! Дя... Воскрес. Ви істинно воскрес! Так, сьогодні ще продовжується великий. Одень, і до речі, дуже гарно, що ви якраз мені підкинули з чого почати, тому що на Великодень я бачила в соцмережах багато хто виставляв себе в святкових сукнях, і дуже часто це були сукні вишиті від Юлії Магдич. От скажіть, будь ласка, скільки вже у вас є ваших святкових суконь? Їх можна так і назвати святковими, тому що вони настільки красиві вишитих суконь, які вже по всьому світу рахували. Ви знаєте, ми не рахуємо, ми вважаємо, що це така погана прикмета рахувати сукні, тому ми їх робимо, робимо, робимо і е, сподіваюсь, колись їх буде там біля кілька мільйонів. А скільки у вас всього магазинів, де, в яких країнах ви є? Тому що я знаю, що ваш бренд по всьому світу. Дивіться, ми продаємося і онлайн, і продаємося в офлайн магазинах. Це в залежності від сезону: від 35 до 45-50 країн світу на сьогоднішній день. Так, uh, і звичайно, але ми розуміємо, що весь світ у зв'язку з карантином, в тому числі, переходить онлайн. От Сьогодні, наприклад, нейман Маркус, це такий дуже великий ретейлер, концепт Стор в Нью-Йорку, оголосив про своє банкрутство, і це тільки перший. Це ну, я думаю, що далі буде Saks Fifth Avenue і так далі. Тобто, всі такі офлайн-магазини великі, в яких великі видатки на утримання приміщень, на утримання персоналу, вони потрошечку складають крильця, і онлайн-магазини починають рости все активніше. Так, карантин впливає. добре, поговоримо про онлайн магазини. Пізніше ще хотіла спитати: ось дивіться, свято і ще будуть попереду теж свята, і буде зокрема і день вишиванки теж в травні. А як правильно вибрати вишиванку і що її носити? Теж скажіть нам певні секрети? Звичайно, кожен сезон є якийсь модний колір для вишиванки. От почнемо з того, який колір обрати цього сезону. Так, навіть От, такий. Черв... Є. Звичайно, обов'язково. вишиванці є модний <сс Done> колір кожного сезону. таке першачі. круто, Ну і так, цікаво. Значить, цього сезону це буде фісташковий колір. Це такий, як салатовий, знаєте, пастельний цукерковий колір. І Royal Blue, царський голубий колір. Такий він синій. Якщо ви знаєте колір кобальт, та uh -huh. такий в, в малюванні є. Оцей колір він інтелігентний, дуже він пасує майже всім. Мені здається, нема людини, котрій він не пасуватиме. І цей колір, yeah. скажу вам по секрету, дуже класно виглядає в кадрі. От Для oh, тих, так. хто йде на відео, так як у нас, Ютуб або на телебачення, оцей колір він безпрограшний. Круто. Так, і ми зараз з цим кольором бавимося багато з золотом, сріблом, і виходять такі вишукані композиції, які трошки схожі на щось таке, знаєте, античне, старовинне. І е, тому, звичайно, що як і в моді, і в вишиванках, в моді на вишиванки є певні свої тенденції, так? От ми зараз дивимося, що е, світ, ну, зараз сама основна модна тенденція взагалі це піжама. А <свісно> між іншим <свісно> по різному, ви знаєте, якщо згадувати <свісно> ту ж Кері Бредшоу, да героїня Сара <свісно> Джесіки Паркер в «Сексі місто в серіалі, то вона там нагадаю для тих, хто вже підзабувся, вона була журналісткою, вона працювала з дому. Але вона щодня одягала щось цікаве не тільки піжаму. Там в неї пір'ячко було, і якісь сукні, і туфлі, які в неї було дуже багато, щоб це її надихало, і вона могла писати класні матеріали, колонки. Ви знаєте, от направду ви э, таку э... Затронули тему цікаву, щоб надихало. От ми зараз сидимо всі вдома, так ну інколи там, може, виходимо кудись в магазин, і всі трошки розлінилися. Ми uh -huh. перестали збиратися гарно, перестали причесуватися, малюватися, тому що ну, все одно ж вдома ніхто не побачить. Uh -huh. І, власне, от приклад Скерібре, що має нас спонукнути, трошки от, перевдягнутися там з худі, так, з uh -huh. спортивних штанів, з піжами і вбратися в щось таке більш святкове, тому що це створює настрій на правду. І трошки змінює нам картинку. От ми на сьогоднішній день дуже нам потрібна краса у всьому, в тому числі вдома, для того, щоб собі якось трошки підняти настрій. Це правда, так ще хотіла повернутися до модних тенденцій. Ви сказали, mm -hmm. що цього року в вишивці, в вишиванці, модний фісташковий і royal blue, такий королівський сині. А як Там. це визначається? Хто придумає, що цього сезону буде саме, саме такий колір в моді? То, дивіться, все дуже просто. Є інститут в світі, який називається Пантон. Так, він визначає кольори не тільки для моди, він визначає кольори фарб, якими будуть малювати стіни цього року, так? модно буде. Uh -huh. Кольори, якими будуть малювати автомобілі цього року, нові там концепти автомобілів, і так далі. Тобто, цей інститут Пантон фактично монополіст в світі кольорів, так uh -huh. і він створює певну uh, таку палітру, uh, якою всі. Хочуть вони того чи не хочуть від виробників смартфонів і закінчуючи виробниками вишиванок, в тому числі будуть користуватися наступного року. І є такі різні модні футурологи, от, наприклад, Лі Едеркольд, які створюють брендбуки: от, наприклад, що буде модно через півроку, через рік, що буде модно протягом наступних п'яти років, десяти Навіть років, двадцяти так так, років. Так. І, от, наприклад, вони кажуть, що ага, це буде екотренд. Екотренд, що це таке? Молочний колір, полотняний колір, зелений колір, всі відтінки природних кольорів, наприклад, там коричневі кава з молоком і так далі. І потім вже цей брендбук, наприклад, на 5 років декомпозують за тенденціями і за кольорами. Щоб ви розуміли просто вартість такого брендбука, от, наприклад, Лі Едеркольт її клієнтами є такі бренди, там як Gucci, Louis Вітон. От вартість такого брендбуку складає 70 тисяч євро, просто за прогноз. Це альбом. А як це можна от, передбачити альбом? Ну, ви розумієте, тут же ж э, така штука, як і з гороскопами. Людина спочатку замовляє собі гороскоп, а потім починає в нього вірити. Ах. От та кілька модних э, таких, знаєте, футурологів склали такі брендбуки для самих крупних модних домів. Ці крупні модні доми повірили, що цього року от фісташковий синій. Минулого року, наприклад, кораловий і бусковий будуть самими модними кольорами. І випустили колекції в цих кольорах. А, там, такі бренди, як HM, Zara і інші мас-маркет бренди подивилися, Louis Vuitton випустив кораловий, ага, нам теж треба кораловий обов'язково випустити, бо то модно. Тобто воно таким от чином працює. Але знаєте, я здивована, що навіть в вишиванках теж є модні. Е, ну окей, візерунки, я розумію. Так є якісь сучасніші, є якісь там, там. Е, покрої лекала, якісь там теж вже змінюються, але те, що навіть кожного сезону, кожного року е, інший колір. Це так круто, так цікаво. Тобто, це теж розумієте? не стоїть на місці. Це теж Взагалі сучасно ні. прогресивно круто. Причому ти мусиш це передбачити. От, наприклад, ти мусиш розуміти, от ти створюєш колекцію. Та колекція, яка сьогодні починає продаватися наша в Європі, вона презентована нами ще в вересні минулого року. Тобто, коли ти створюєш колекцію, ти маєш за рік до того, як вона поступить у продаж, спрогнозувати, який колір буде модний. І якщо ти помилишся, то колекція продасться погано. Так. А скажіть, а де ви берете візерунки, малюнки? У вас теж дуже такі насичені, вони не тільки кольори насичені, цікаві, а й сам візерунок теж. Як ви його підбираєте, придумаєте, тим більше ви вже не один рік працюєте? Ну, звичайно, ми надихаємося чимось. От я, наприклад, дуже люблю квіти, в мене багато квіткових візерунків. І ми, наприклад, коли продаємо колекції в, на Близький Схід, в них заборонено носити на собі, наприклад, тваринні візерунки. Ага. І вони купують тільки рослинні візерунки. Але от мені, наприклад, подарують букет гарних квітів. Та я на них подивлюся, мені хочеться їх перекласти на тканину. Там або, до приміру, я побачила якусь старовинну вишиванку, таке теж буває. І от старовинні вишиванки їх теж можна дуже гарно розкладати. Їх там, наприклад, мені сьогодні зранку прислали в Директ, які на нас підписані, дуже часто шлють якісь гарні старовинні фотографії. Мені сьогодні зранку прислали, наприклад, сокальську вишивку 38-го року фотографії з великодня хресний хід. Всі жінки вбрані в сокальські сорочки. Це О, Буду знати, гарно. теж вам щось пришлю, як мені попадеться. О, буду вдячна, <рес> так. Тобто, воно так збирається, знаєте, і воно все, наприклад, може там 5-10 сорочок злитися в одну, угу. потім в результаті. І, звичайно, що ми так само, от, крім інституту пантону, ще є певні тенденції, певні тренди. Ну, наприклад, там, минулого року було модно різні такі, знаєте, як напівдорогоцінні породи, або застигші ракушки там в тканинах. Тобто є певні. Такі тренди загальносвітові, яких ти маєш дотримуватись. Тобто ти маєш їх внести обов'язково в колекцію. Не факт, що вони будуть продаватися, але вони мусять бути в колекції. Тобто, мусять бути відображені, ти маєш бути а, такі на хвилі. Клас. А ваші вишиванки, вони всі з оберегами, тобто оці візерунки, вони щось несуть, якийсь е, певний меседж, е, якийсь е, захисний, наприклад. Тобто вони всі з оберігами чи ні, там є просто от як красиві квіти, і все? Ви знаєте, вони всі з символікою. Оберіг він трошки більш тяжкий, в тому числі для зображення, і це вже більше під замовлення. Тобто, угу. коли нас просять зробити з оберегом, нас є з берегинями дуже багато. Вишиванок дуже багато суконь, а квіти там, наприклад, інші взори, вони більше несуть в собі певну символіку. Щось несе в собі вірність, щось несе в собі чистоту, щось полум'яне кохання. Хто себе а що, це, що це? Скажіть, щоб хто захоче купити, щоб він прийшов або відкрив там онлайн якийсь шопі, подивився і вже знав. А, це значить кохання, як передається. Ну, крім того, Ружі, що, очевидно, ружі червоним. звичайно, ага. ружі, ружі гарно буде е, купувати для таких цілей. Е, там вірність, це, наприклад, братчики. Mm -hmm. та? mm -hmm. От, і, та, там дуже, дуже дуже різноманітна ця символіка, і що саме цікаве, що вона е, за регіонами теж по-різному її трактують. От Ми, наприклад, зараз багато робимо в такому в полтавському стилі вишивки, тобто білим по-білому. Так, так. Да. У нас на Полтавщині та. таке. Да. Модне нині, <смод> красиве, <смод> так. І ми зразу відкрили цю тему, робимо ментолом по ментолу, рожевим по рожевому, чорним по чорному. А, ви пішли і... далі, що інші <смод> кольори <смод> теж та так? <смод> так, та, та, та. І, звичайно, що такі вишиванки вони дуже практичні, тому що вони не кидаються в очі, їх можна на роботу вдягнути, вона ошатна, і вона в той же час така, ну знаєте, вона не нав'язлива по вигляду. Вона не буде забагато до себе приковувати уваги. Так, а скільки технік є української вишивки? Ви, мабуть, уже на цьому, як то кажуть, собаку з'їли вже Ой, все Ой, Слухайте, да, технік, неймовірна кількість. Нараховують там до 800 різних технік. Можете собі уявити? От оця техніка, яку ми зараз бачимо, хрестиком, от саме популярна, та яка в нас асоціюється з українською вишивкою червоне, і чорне. То фактично, у нас є такі зараз магазини. Брокар, це не реклама, вони були ще за царських часів. Так? Там продавали парфумерію, мило, різні там іноземні товари, пудри різноманітні і так далі на хрещатику. Так? І оцей магазин Брокар він в свій час зрозумів, що їм треба, от як зараз в кризовий час, зробити якийсь комерційний товар. І вони зробили мило. Угу. Ну, звичайно, таке недороге мило, щоб його могли собі дозволити багато хто, і це мило вони загорнули в обгортку з чорно-червоною вишивкою українською традиційною. Но воно стало настільки популярне, що оця вишивка за популярністю витіснила інші. Можете собі Цікаво. уявити через мило. Та. Хто то міг подумати, так хоча насправді ну багато інших було техніки і більш популярних, і більш які ну, на приблизно скільки скажімо, їх взагалі так. можна порахувати біля 800, так кажуть. Деякі Ого. експерти кажуть, що до 2000 доходить, але Ого. знаєте, там вже є суміжні, Ну, тому, що фактично кожне село. Як так само як писанки писали різні, так само воно робило і різні вишивки в сорочках, і це була серйозна конкуренція між жінками. Ну так як можна подивитися вишивку кого? та да і подивитися, та, і зрозуміти з якого з, це з, регіон. Та, та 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 абсолютно вірно, да різняться між регіонами, особливо там центральна, там е, західна Україна, північна, південна і так далі. Можна одразу зрозуміти. Так, звідки. дуже сильно, в тому числі мотиви, наприклад, там Виногради та, на, на, на півдні України. Це ж просто захват. Там не, не є популярний так, взір, але він дуже гарний. І так само, як в нас там на Західній Україні е, різні такі, знаєте, більш стримані візерунки. Карпатські, надзвичайно, вони такі барвисті по кольорам. От я дуже люблю карпатські вишивки, вони мені подобаються, ну Борщівка це топов. За так, топ. так, Вважаю, та, що відомо, так. Технічніше борщівки немає нічого. Так, а от цікаво, до речі, щодо вишивки, скільки часу треба, щоб навчитися так вишивати. По-друге, цікаво, скільки часу йде на одну таку вишиту сукню довго, як у вас от mm -hmm. там їх безліч. Mm -hmm. Дивлюся на сайті відкрито. Скільки ниток йде? про це все ми з вами поговоримо за кілька хвилин, а також про те, як карантин вплинув на моду. Я дивлюся, що ось нам тут пишуть багато запитань на Viber, Теж їх зачитаю в наступній нашій. Частині побудьте з нами буквально кілька хвилин, і ми повернемося до програми. Нагадаю, з нами на зв'язку з відома українська дизайнерка Юлія Магдич, відома своїми сукнями, вишиванками і не тільки сукнями. Сьогодні ми говоримо про модні тренди. Весна літо цього року. І як карантин впливає на моду. Дякую, що з нами. Це програма на перспективу веде її лунадовгань. Радіо НВ. Дізнайся нове. Радіо НВ Нове завжди. Вітаю в студії Віктор Баутін. Новини. Програму діяльності уряду допрацюють на основі передвиборної програми партії «Слуга на активу. Моє вітання. Ще раз Продовжуємо програму на перспективу в студії Луна Довгань. І ми сьогодні говоримо з Юлією Магдич, відомою українською дизайнеркою, яка славиться з сукнями-вишиванками. І говоримо про модні тренди. Весна-літо 2020, як карантин впливає на моду, як правильно підібрати вишиванку. Дякую, що з нами. Радіо НВ. Дізнайся нове! Юля з нами на зв'язку. Так, що я да, обіцяла в попередній раз, частині, що ми поговоримо про те, скільки часу треба на одну сукню пошити і вишити, і це всі сукні в єдиному екземплярі. Дуже по-різному, бувають, звичайно, бестселери, яких дуже багато. Буває така сукня, що вона може бути тільки одна, тому що так просить клієнт. Але давайте ми зупинимося на тому, от власне скільки на це йде часу. От для mm -hmm. того, щоб створити таку сукню, йде в середньому місяць на процес створення тобто, це ескізи, це лекала. Це нанесення вишивки, це все робиться комп'ютером. Є спеціальні програми існують ці програми, треба купувати в Японії, і за допомогою цих програм ця вишивка переростає в комп'ютерну схему. І вручну ми теж звичайно вишиваємо, Слухайте, але це який переважно. Це є процес з Японії. ого. Так, і при чому ці програми вони щороку оновлюються? Ну, як будь-що в цьому світі. Ви ж знаєте, наприклад, у вас, напевно, там мікрофони оновлюються, так? Ну от, да, програми, і, ті, та. які комп'ютерні для радіо. Так. От в нас таке саме, тільки в нас дуже така нішева сфера, але тим не менше, ці всі програми оновлюються. От, наприклад, вже з'явилися е, машинки, які вишивають бісером. Раніше mm. це була тільки ручна робота, і ми бісером вишиваємо зараз там і напівдорогоцінним камінням тільки вручну. Але вже з'явились такі машинки, і я думаю, що зараз вони на апробації, але я думаю, через роки два вони вже зможуть так впевнено і гарно вишивати. Цікаво. А скільки ниток на це йде? Ну, от дивіться, в нас стандартна вишиванка, от середня, це приблизно 14-18 кілометрів ниток. Ого. Можете Ого. собі уявити, і ви їх теж звідкись завозите? Чи це все в Україні а, нитки, виробляється? Нитки, на жаль, ми змушені замовляти в Україні. Не виробляють ниток для вишивки, тому що це спеціальні нитки. Вони мають бути дуже тривкі, вони мають не сідати, не стягуватися. І ці нитки на сьогодні виробляють в Європі. Є звичайно китайські аналоги, але ми ними не користуємося, тому що вони линяють. Коли mm -hmm. люди, наприклад, ліняться здавати вишиванки в хімчистку і хочуть їх попрати, то вони отримують таку суцільну пляму на вишиванці з такими нитками. От і звичайно, що для того, щоб таку вишиванку, таку як ми робимо сукні, там, наприклад, гладю вишити вручну. Ну, Це фактично неможливо, тому що буває там півтора мільйона стіпків, буває чотири мільйони стіпків, буває вісімнадцять мільйонів стіпків. Тобто, фактично таку сукню можна вишивати все життя, якщо її вручну вишивати. Так, я собі уявляю. А скільки треба вчитися, щоб вишити таку сукню, щоб не зіпсувати ні матеріал, ні нитки? Ви знаєте, вчимося до сих пір скажу відверто, все одно щось періодично псується. але... Є така спеціальність, це оператор вишивки, так? І ну, на цю спеціальність фактично вчитися не є дуже довго, але тут треба теж мати свій талант. Тобто, не кожна людина здатна, це треба бути таким, знаєте, з людиною з технічним розумом і в той же час з художнім смаком. Не кожна людина просто є здібною до цієї професії. Ну, так само, як до музики, наприклад, або до малювання. Так, в середньому це десь от для того, щоб більш-менш більш-менш освоїти цю професію, це 3-4 місяці. Звичайно, що цю професію ніде не викладають, тобто ти її тільки на практиці можеш освоїти. Так. Хто ваші клієнти? Дуже різні люди, абсолютно різні. Якщо говорити про Україну і за кордон, то ну від. Там якихось звичайно, що відомих людей, і звичайно, що дуже багато є. Там жінок просто модниць, так є чоловіки, ми ж робимо чоловічі вишиванки, і навіть діти стають нашими клієнтами буквально з першого місяця життя. Часто я, Тому, до речі, з, з сподивом перепрошую для себе вчора. Зрозуміла, що у вас є не тільки жіночі вишиті е, сукні, а у вас ще є і чоловічі вишиванки, і дитячі. Я просто вчора побачила там по одній зірковій родині в інстаграмі і кажу, це ваше теж все. А у вас так, виявляється так, такий так. асортимент? Звичайно, тому що ми ж хочемо вдягати родину в строї, всю родину. І дуже часто родина хоче виглядати однаково. Наприклад, на вінчання ми там, з однакових взорів, однаковими кольорами вишиваємо молодій, і молодому сорочку і сукню, і навіть фату вишиваємо. І ви знаєте, мені здається, що. Алло, так. Пропала десь наша Юля. Нагадаю, що вона з нами скайпом. Юлі, чи ви нас чуєте? Юлія Магдич так, з нами так, скайпом так. Я перепрошую, да. щось, щось збилося. Зі зі ну, так, прямо їх такі свої нюанси. Окей, ми почули про і те, що ви для і... чоловіків, і для дітей що всю родину одягаєте. Так, звичайно, ну і е, там самі звичайно такі приємні замовлення. Це коли на хрестини замовляють ці сорочечки, е, крижму, чепчики. То це неймовірна милота, і ми всім виробництвом збираємося на це дивитись, коли ми це закінчуємо. Так, а скільки людей у вас працює? У вас багато таких фабрик? Ну, як? це не фабрика, це фактично от виробництво, так? Тобто, це, от як знаєте, за кордоном в нас кажуть, ательє, а за кордоном, це називають лабораторія. Угу. От в нас це лабораторія, тобто це звичайно не масовий пошив. У нас кожна кравчиня шиє одну сукню. Тобто не операційка, тому що операційка це, наприклад, от коли все розділено на операції. Я думаю, що багато слухачів не знає, що це таке, я розкажу трошечки. Наприклад, сукня так? одна кравчиня шиє один рукав, друга інший рукав, третя боковий шов, так? А, -а, -а, а четверта комірець. П'ята, це все зшиває докупи. Це mm -hmm. дає змогу в масовому пошиві дуже швидко реалізовувати замовлення, але mm -hmm. це впливає на якість, звичайно, тому що це дуже швидко відбувається. А в нас кожна кривчиня шиє одну сукню, тобто в неї може шити день, може шити два. Mm -hmm. Так. Скажіть, що, будь ласка, скільки років ви цим займаєтеся, і взагалі чому ви як ви до цього прийшли? Тому що я відкрила Вікіпедію, написано Магдич Юлія Андріївна здобула вищу освіту за фахом юриста міжнародника, перекладача з французької мови в інституті міжнародних відносин Київського університету Шевченка. І як так? Скільки років цим займаєтесь? Я в моді фактично з 19 років. Тобто я пішла на практику після першого курсу в університеті юристом. Ну, ми не знаємо а... скільки вас вам роки. Ви дуже молодо виглядаєте. Мені? Я так розумію, що ви вже на років 5-7 точно цим займаєтесь, якщо не більше. Я цим займаюся 6 років, от вже цього року буде 7, угу. І до того я займалася модою ну, фактично все свідоме життя. Я пішла юристом на практику, я побачила, скільки там папірців. От мені завалили зразу в перший же день таку, знаєте, таку, ну, ну я не знаю. Ага. От там на напевно на сантиметрів 20 висотою папірці на стіл. І... Коли я зрозуміла, що мені це все прийдеться читати все моє життя? Я вирішила, що я таки довчуся. Можливо, там може й стану дипломатом, але юристом точно не буду в стандартному розумінні цього слова і почала шукати от що мені було цікаво, і зайнялась модою в 19 років, фешн-ретейлом. А вже безпосередньо дизайном вишиванок, от я вже займаюся сьомий рік. А ви самі вмієте вишивати? Звичайно, вмію майже всіма техніками, і ну просто зараз, звичайно, що я цим не займаюся, тому що якби я ще вдома вручну вишивала, мені здається, що ну, творчість би припинилася. Тому що, звичайно, для творчості потрібен певний простір. І коли ти весь час на роботі, весь час цим займаєшся, то може трошки замилитися погляд. Ну так. Так, і для цього треба відключатися. Для цього треба надихатись, багато читати, багато що дивитися, багато ну от, от багато отримувати інформації звідусі для того, щоб створювати щось нове. І тому. Безпосередньо цим таким, от я, наприклад, писанки сама розписую, так я дуже багато я бачила бутливу. в інстаграмі дуже красиві, і ваші паски Дякую. теж шикарні. Вони в тому стрі, Дякую що і ваші дуже. вишиті Та-та. це от моя подруга Тетяна Літвінова, експерт з, з СТБ. Вона дов, дуже довго вела мастер-шеф сім років, і вона мене навчила техніці, як квіти живі. Закріпляти на паску. виявляється, треба взбити трошки білок веделкою, так Так, ми вже про Паски говоримо. Збирались про моду, супер, тепер та. мода на Паски. Як це має Вертай. бути? Ще? А що, на паски теж є мода? Виявляється, бачите? Це правда. Попередній фірмі був з Дмитром Борисовим, і ми говорили про те, які модні паски зараз теж там перераховували Фісташкові. До речі, бачите, бачите? і колір Фісташковий в моді, і паски фісташкові теж в моді, і так далі. А ви знаєте, нам на Viber тут ось пишуть люди і кажуть, що ваші сук. Недешево коштують. І чи робите ви знижки або якісь благодійні акції? Абсолютно вірно, вони коштують недешево, тому що в них надзвичайно багато вишивки. І чим більше вишивки, тим дорожче коштує така сукня. І в нас є друга лінія, яку можна придбати за такими ну, приблизно цінами, як там вишиванки, ну такі, які там продаються, умовно, там, на Андрівському узвозі або ще десь. так Тобто цю другу лінію. Ну, я не знаю, вона починається там десь 80 доларів і закінчується десь 180 доларів. так? І е, знижки. У Нас буває благодійна акція. Ми влаштовуємо її один раз. Переважно це літом. От Ми минулого разу влаштовували її на джазовому фестивалі, де на наші вишиванки можна отримати абсолютно серйозну знижку, і всі гроші йдуть на благодійність. Повністю всі. Тобто, все, що ми продаємо, ми тільки з цією ціллю робимо знижки. А так взагалі ми не робимо знижок і ми не робимо старих нових колекцій. У нас все нова колекція. Тобто, звичайно, що нові взори з'являються, але ну, от ми одразу вирішили, що в нас такий концепт бренду, що він поза модою. І якщо хтось хоче придбати, знайти вишиванку нашу зі знижкою, ми такі дуже часто отримуємо запитання. То треба слідкувати за нашим інстаграм, за його оновленнями, і в нас періодично там бувають такі благодійні акції, і буває періодично sample sale. Що таке sample sale? Це є вишиванки, котрі були на зйомках. Переважно mm. це маленькі розміри на моделях. Mm -hmm. так, і після того вже їх якби продавати незручно, тому що клієнт, звичайно, хоче нову сукню, так але е, там розпродаж цих зразків він відбувається. Він відбувається за досить демократичними цінами. Воно в там в середньому ми інколи там по дві, по три сукні в місяць виставляємо, і просто треба слідкувати за оновленнями. І таку сукню можна ну, набагато вигідніше придбати в нас. Так а ще і... нас запитують на Viber, Перепрошую, mm -hmm. чи маски з вишивками будуть? Ви, крім суконь, ще що робите? Розумієте, маски з вишивками, їх, же треба, там, ну, їх треба прати, так? Угу. тому що маску, якщо ти довго носиш, там тільки назбиться бактерії. І ми тому цього не робимо, тому що тут треба мати ну, правильні тканини, так? захисні. А коли ти вже маска пошита, на неї вишивку нанести неможливо за нашими технологіями. Тобто, нам потрібно було би спеціально купувати машину для того, щоб шити такі маски. І, звичайно, що мене там питають, а давайте зробимо в комплект. Ну, я надіюсь просто, ну, в мене є така надія, що ну, скоро карантин скінчиться, так? нам вже ці маски не знадобляться. Вони вже так. будуть у нас, знаєте, висіти там як якийсь раритет, який буде нам нагадувати про ті часи. Будемо сподіватися, що ми не будемо вже далі ними користуватись. Так, Окей. я їх взагалі спалю. А, Я Правильно теж такий пінчити. ритуал, да? щоб більше вже це не повторювалося в житті. Окей, от до речі, як ви виживаєте на карантині? Як карантин вплинув на вашу сферу, на вашу діяльність, що відбувається з онлайн-шопінгом? А які є ваші поради зараз що робити? Які у вас стратегії на майбутнє? Бо і про це нас також записують, запитують на Viber. Про це ми поговоримо за кілька хвилин. Нагадаю, що з нами на зв'язку з Айпом відома українська дизайнерка Юлія Магдич говоримо ми як карантин впливає на моду, як правильно підібрати вишиванку. Ще поговоримо і про модні тренди весна літо 2020. Про все це за кілька хвилин. Це програма на перспективу в студії Ілона Довгань Радіон В. Дізнайся нове. За допомогою слів. Ілона Довгань. На перспективу ми вітання. Ще раз продовжимо програму на перспективу. В студії Луна Довгань говоримо про модні тренди, як карантин впливає на моду, як правильно підібрати вишиванку. В, дізнайся нове. Так, зніму маску, тому що так погано чути звук гірше одразу відчувається. З нами на зв'язку нагадаємо, так. продовжуємо розмову з Юля Магдич скайпом з нами. Відома українська дизайнерка, яка славиться сукнями, вишиванками і не тільки. І до речі, ми в попередній частині обіцяли розказати нашим слухачам і глядачам, як підібрати вишиванку і з чим її носити. Дайте поради. А, так, ну з чим носити вишиванку. Ну в першу чергу було модно раніше носити з кедами. Так зараз ми шукаємо якесь нове альтернативне взуття, бо так вже ходять всі, угу. і тому ми радимо грубі ботинки. О. Все таки я вам скажу, що з карантину мода змінюється, тобто ми більше йдемо до такого міксу спортивним, навіть військовим стилем. Чому це відбувається? Тому що в світі зростає дуже сильно тривожне відчуття. Передчуття якогось апокаліпсису, передчуття третьої світової. Онопланетяни uh -huh. ще залишилося ви прилетіли. Та, ми вже та, все та, бачили ми, в цьому ми, році. Очікувані, <ріст> от і тому, звичайно, що мода не може на це не відреагувати. І от ми побачили, знаєте, такий перший е, знак. Це коли Наомі Кембл вийшла в костюмі білозахисту. Я не знаю, ви бачили, як вона в білому комбінезоні вийшла. Це облетіло весь інтернет, фактично. Я загуглю і... зараз. Так, це надзвичайно гарно, направду, на її темній шкірі виглядає. І тому я раджу такі от жіночні речі зараз урівноважувати такими грубими, знаєте, напіввійськовими речами. Тобто, це може бути якийсь там плащ кольору мілітарі, це можуть бути грубі-грубі боти з недозав'язаними шнурівками, так? якісь навіть там потерті, от такого роду. Тому що це відповідає сьогоденню, відповідає відчуттю сьогодення. Так, а ви ще розповідали про піжами, які теж зараз входять в моду, і що їх одягають не лише вдома, а й поза домом, поза домівкою. І в офіс так приїжджають, і так далі. Тобто є вже певне якесь видозмінення піжам, офісні піжами. Ну, Зараз всі піжами офісні, фактично. Ми ж всі на Зумі зараз сидимо і спілкуємося. Тільки буси треба вдіти зверху, і це вже офісні формувати, так. А внизу можна бути в спортивних штанях. Так, ну От ми зараз розробляємо піжами вишиті так, і ще будемо робити таку лінію комбінезонів, таких аля біозахист, але це буде не біозахист, вони будуть просто по формі, от такі от, знаєте, напівспортивні і супер яскравих кольорів. так. І а, от з карантином ми для того щоб трошки знаєте, всім настрій підняти в карантин, тому що в карантин скучно сидиш вдома, нема що робити. Ми зробили конкурс. Ми розігрували нашу сукню в mm. на інстаграмі так. І ну, ми очікували якусь рефлексію, звичайно, на цей конкурс, але ми не очікували, що там десять з половиною тисяч чоловік у ньому прийме участь. Ну так, вдома сидять в інстаграмі постійно, там фоловлять, да, щось побачили. Ура, ще й сукню таку вона ж не дешево коштує теж та -та -та -та, отримати. Тут до теми, яку ми підняли спочатку, що от як криза впливає на бізнес? Звичайно, mm -hmm. що на малий середній бізнес криза надзвичайно впливає сильно, і за офіційними даними в Україні, от ну ви можете перевірити, я можу там бути трошки неточна, але з'явилося там мільйон безробітних. Насправді та цифра величезна, от за кризу. А насправді в Україні зараз на сьогоднішній день це 2,5 мільйона безробітних. А у вас до речі, от на ваших Шалена. виробництвах, як mm -hmm. тепер люди щось на відстані роблять чи повністю сидять в очікуванні завершення карантину? Ну, в нас в зв'язку з тим, що в нас багато хто живе далеко від виробництва, далеко від нашої лабораторії, то на роботу ходять не всі. І в нас, коли хтось виходить на роботу, це виходить по одній людині. Але звичайно, що в нас є замовлення, які треба завершити. І в нас є клієнти, які очікують їхні замовлення. І ми вимушені от такими знаєте, напливами, наїздами, хоч трошки хоч інколи виходити на роботу. Так, щодо ще карантину. Скажіть зараз. Дивлюся, що багато хто і виростає шопінг онлайн замовлення, тому що люди сидять вдома, це все там скролять, дивляться в інтернеті, в інстаграмі, щось собі замовляють. Ви відчуваєте, щоб якось збільшилися зараз закупи через інтернет? Слухайте, да це дуже цікава тема. Так само, як от ми недавно сиділи і дивилися в інтернеті, стаття з'явилася, що значить квартири. Житлова нерухомість подорожчала на 20%. Ну це така сама заказна стаття, як про збільшення онлайн-продажів, тому що ну звичайно, тому що люди сидять вдома, але а грошовий запас в них не збільшується, а тільки зменшується. Uh -huh. Тобто, бізнесів, які зараз приносять реальні прибутки в Україні, дуже мало. Там харчування да, залишилось, ну, там якісь, звичайно, що є там стабільні бізнес. Але з іншого Але... боку, ти ж і менше витрачаєш, тому що ти не їздиш в салони, там якось це все закрито, якісь там е спортивні там, е клуби закриті, ще якісь розваги. Тобто на цьому і економиться, ну, якщо маєш. Але, гроші. Люди розуміють, і, до речі, це буде одна з моїх основних порад. Зараз малому і середньому бізнесу, що треба зменшити свої витрати, uh -huh. тому що на перспективу треба створити якусь подушку. Ми не розуміємо направду і ми не можемо спрогнозувати, коли скінчиться карантин. Ну дай Бог, щоб він скінчився там 12-14, як це прогнозують, так але ж він може скінчитися і в вересні, може бути нова хвиля в жовтні. Так вже надзвичайна кількість бізнесів просто не витримала навіть там цього півмісяця карантину чи місяцю карантину. І ми маємо це прекрасно розуміти, що в нас має залишатися якась подушка, так? Uh -huh. Тобто зараз дозволити собі онлайн-шопінг, ну от в, в тому вигляді, там про який ми говоримо, там якісь там предмети розкоші, або там одяг, взуття і так далі. то... Ну, Тоже ти передивишся, що для тебе найважливіше, найпріоритетніше, без чого точно не можеш обійтися, а потім може тоді далі. Так, уже. Ну, Звичайно, так, звичайно це, там, про, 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 там, продукти, якісь речі, побутові речі першої необхідності. Так? І вже потім одяг. Звичайно, що люди так, купують одяг, є в Лондоні якісь там, допустимо, сумуючі моделі чи дружини олігархів лондонських, так? які собі можуть дозволити сидіти вдома. Так і от е, замовляти сукні, але переважно онлайн-шопінг дуже впав, тому що ми побачимо е, такий гігант, як Farfetch, де ми продаємося. Це зараз самий крупний е, сайт з продажу моди в світі. Вже зробив знижку 20%. Ніколи mm -hmm. в квітні не було знижків в 20%. Знижки починаються то в кінці травня. Зазвичай наші магазини онлайн в Україні вже роблять знижки до 40%. І я прогнозую, що десь за пів місяця вже були знижки там 70 Тому, якщо ви хочете щось купити онлайн, вам сподобалась сукенка чи взуття, почекайте місяць буде дуже велика знижка. Обов'язково так. А ще дайте певні поради, тому що е, онлайн часто буває проблематичні. Коли з розміром не вгадуєш з кольором, тому що пишуть там е, кольор один, в мене теж була нещодавно історія, коли подивилася, онлайн було написано пісочний колір, а прийшов такий, знаєте, хаки, конкретний. Е, можливо, ви знаєте якісь лайфхаки? Ну, звичайно, якщо це великий сайт, то на жаль, тут ніякі лайфхаки не допоможуть, тому що в них стандартизована зйомка. Вони дійсно часто дуже кольора змішують так, часто використовують не, не той спалах, який потрібно. От для того, щоб відобразити от для всіх, хто займається модою і, в принципі, зйомками для онлайну, я можу порадити таку такі в спалах кільце. Оцей в спалах кільце він дає абсолютно чіткий колір, той, який є в житті, в речі там чи, чи, чи чогось іншого. А взагалі, для того, щоб не помилитися з онлайн-замовленням, і краще замовляйте в невеликих фірмах, так? куди ви можете написати, там переважно є контакти для зворотнього зв'язку. Там WhatsApp, Viber, mm -hmm. просто Instagram. Ви пишете, прийшліть мені, будь ласка, відео цієї речі. О, можна і так, дякую. Звичайно, так. Ви просите, вони вам присилають, ви їх питаєте все, що вам потрібно, і тоді ви впевнено замовляєте, і ви розумієте, що ви отримаєте. І є якийсь зворотній зв'язок, Тобто вам треба обміняти річ? Ви кажете, ага, скажіть, а якщо я замовлю, чи зможу я обміняти на більший розмір одразу? Можете мені відкласти цей більший розмір? Це ж все відбувається дуже швидко. Ну, і так. Коли ж сайт так, да, коли сайт великий, ви, на жаль, не можете це все зробити. Тобто, у вас немає такого політики. І контакту, там на відео буде видно, що це, е, наприклад, не той колір е, Тіфані, який на е, малюнку там, на фото, а насправді це такий ядучий, салатовий якийсь <світ> та, такий. Так, та. Це така маленька хитрість. Тобто, от, завжди не лінуйтеся, краще витратіть на це дві хвилини, напишіть. Бренду або напишіть там, наприклад, рітейлеру, так і вони з задоволенням завжди всі консультації роблять і присилають. І зараз багато з брендів присилають додому речі, на примірки. Тобто ви можете замовити кілька речей, міряєте, а потім кур'єру віддаєте те, що вам не підходить. Так, Це дуже зручно. Плани на майбутнє Продумуєте перспективи, що далі будете робити, тому що очевидно, що зараз цей карантин він позначиться. Вже позначився на бізнесі. Ви вже собі продумали стратегію на потім, як будете виходити з карантину? Ну тут наразі можна продумати тільки тактику, тому що стратегія вона має певні часові рамки. Так а е, ми, ми не розуміємо, які це часові рамки. До мене на сьогоднішній день. От, в першу чергу, я хочу всім порадити, хто займається з кожним бізнесом. Ми собі е, нарощуємо аудиторію, так? А як у нас це є на це час? Ну, я, я, наприклад, почала от я раніше на професійній сторінці ніколи не спілкувалася. З мене завжди спілкувалися там, мої помічники. У мене Це є особиста сторінка. Так, так, де я спілкуюся там, з друзями або з підписниками, а на професійній я цього не робила. І от зараз я на професійній я почала записувати відео, ми почали виходити в прямі ефіри, і надзвичайно в мене цікаве спілкування, воно мене наповнює. Мені хочеться робити щось нове, мені хочеться творити. Бо відгуки що відчуваєш... отримуєте фідбеки, якісь Так, да, та, да, зворотній зв'язок, стільки приємних речей читаєш, і там, і хто там мріє там, для мами таку сукню, так? І, а хтось вже має нашу сукню, от як вона там змінила життя. Вона ж дуже часто буває таке, знаєте, що от вбираєш цю сукню, і там жінки там знайомляться з майбутніми чоловіками. Знаєте, от, Ні, такі ви там ми подробні. Так, да, такі моменти дуже, знаєте, от, коли вони ці сукні вони, направду змінюють життя дуже багатьом людям. От вони дуже знаєте, вони приволікають до себе увагу, і жінку завжди роблять такою мягкою якоюсь приємною яку хочеться обійняти. І переважно так і відбувається. Цікаво, Навіть якщо ця сукня з кедами. Так, <с> да, запросто. Все одно дуже <с> так? От, так. І, звичайно, що от в мене оцей от процес спілкування з моїми підписниками на сьогоднішній день нас на професійній сторінці 133 тисячі, це як для бренду одягу досить немало. От і оцей процес спілкування з підписниками він надзвичайно надихає. І Я от хочу зараз це зробити на стабільній основі, на регулярній, тому що е, ну в людей дуже багато питань, в тому числі от про вишику, як воно створюється, як ви це робите, а як ви це от, покажіть. Що нам, треба, будь ласка. щоб бути успішним в бізнесі? Щоб одразу mm. ця вся твоя ідея якось за е, півроку чи за кілька місяців він і скисла, поки в тебе вистачило грошей. Okay. От до речі, це от, дуже часто задаються питання, і ми на цю тему будемо проводити наступний прямий ефір, як, як зробити так, щоб бізнес склався. Ну, от, в моді або будь-які інші там невеликі там малий чи, чи, чи середній бізнес. Тут в першу чергу треба обрати свою нішу. От ви вибираєте нішу, і вузько в цій ніші працюєте. Амазон вже теж починав з продажу книжок. Ну подумайте, продаж книжок. Ну, певно, не сама грошова справа, Хто але не... вони розробили та ну, але вони розробили. Таку систему бізнесу, таку структуру, яка дозволила їм потім нанизувати на цей бізнес інші інші, інші, інші товари. А який треба мати стартовий капітал? В мене було дві з половиною, потім я ще доклала три тисячі доларів. І я про це говорю абсолютно відкрито. І навіть якщо от хочу, може, через деякий час. Зробити е, такий в інстаграмі, або, може, там, е, не знаю, може, в соцмережах, може якісь такі, ми зробимо такий розіграш е, під якийсь бізнес, зробимо розіграш стартового капіталу обов'язково. Тому що мені здається, що от з таким запалом, з потенціалом, е, все можливо, так, коли на... людина реально хоче працювати. Нас, нас ще запитують, е, що mm -hmm. ще буде в моді е, цього сезону, які кольори. Пудровий залишається в моді, зелений залишається в моді. Зелений в моді всі відтінки, пудровий залишається пудровий в тому числі з рожевими такими відтінками. Знаєте, такі як от даві до румян, схожий, От всі ці відтінки вони дуже модні. Особливо гарно їх з зеленим поєднувати: з салатовим, з фісташковим, з темно-зеленим. Оці такі еко-кольори. Знаєте, от як еко-бутіки, еко-лавки завжди прикрашають в такі кольори. От звертайте увагу, ці всі кольори зараз є дуже актуальними. Все, що стосується екологічної теми. Так, і ще запитують на Viber, що ви не дорозказали, як на паску додавати квіти. О, бачите, так народ нас слухає і стежить. Пропустили. Будь ласка, скажіть, хоч уже мало часу залишилось. Так, дуже просто білочок взбиваєте веделкою, але не до піни, а просто трішечки взбиваєте. Берете квіти, миєте обов'язково. Не забудьте помити квіти, миєте квіти, висушуєте їх серветочками. Так мачаєте повністю квітку в білок. А потім посипаєте або мочаєте її в цукор. Все, ваша квітка готова. Вони, до речі, дуже смачні, їх потім можна їсти. Клас, спасибі. Да. Ваше маємо завершувати ваше найсильніше бажання після карантину. Що хочете зробити? Ой, слухайте, я так люблю людей. Я після карантину підійду і всіх знайомих. Ну, може, не всіх, ті, хто не кашляє, але дуже сильно пообіймаю. <клес> клас, клас, спасибі вам, дякую. І вас, Ілона, теж сподіваюсь, дуже швидко обняти. І приходьте <клес> до нас на ефір так в студію. Скучили за вами. Я за вами теж Спасибі, що сьогодні вийшли з нами на зв'язок в прямому ефірі. З нами скайп-зв'язком була Юля Магдич, відома українська дизайнерка. Дякую вам за цей ефір за цю розмову і за цей настрій позитивний, який також нам даруєте. Це Я була програма на перспективу. Вела Луна Довгань. Дякую всім, хто нас слухав, хто писав і запитання, і хто дивився нас на Ютубі. Нагадаю, що ми виходимо щовівторка та щочетверга, щові о 13 та 20. Від першій радіо НВ дізнайся нове. радіо НВ.